На 64-й день війни російська армія нарощує темпи наступу в Україні. Практично на всіх напрямках російські окупанти здійснюють інтенсивні обстріли. Найбільш активно діють на Слобожанському та Донецькому напрямках. Ворог перекидає додаткові сили під Ізюм та прагне оточити захисників України на сході. Крім того, окупанти готуються форсувати Сіверський Донець. Більше про ситуацію в регіонах – далі. Минулої ночі Росія нанесла колосальну кількість авіаударів, фосфорних бомб та ракет по заводу «Азовсталь». Внаслідок цього у сховищах обвалилася операційна. Серед вже поранених захисників є загиблі. 50 авіаударів, ракети, арта і всього, що може використати варвар проти людства. Хто може відповісти, чому ми сам на сам проти авіації та кораблів, проти артилерії, яка працює не зупиняючись вже 64 роки? Саме так я не зробив помилку, бо Маріуполь – це день за рік. У мене є питання, хто дав той час Москві, щоб приховати злочини в Маріуполі. Злочини, масштабу яких боїться весь світ усвідомити. Хто дав Орді можливість завозити проплачених пропагандистів в місто, в якому ще недавно було чути щасливий сміх маленьких українців. Між тим, на Сумщині минулої ночі Росія почала провокаційний обстріл території з мінометів. Зафіксовано понад півсотні прильотів. Усі на території Гесманської громади. У Харкові цієї ночі тривали поодинокі артилерійські обстріли східних районів міста. По області протягом доби росіяни обстрілювали Золочів, Дергачі, Чугуїв. Бої тривають в Ізюмському напрямку. Між тим, в місті СБУ викрила прихований склад танкових запчастин, які призначалися окупантам. Нелегальну схованку облаштував 61-річний харків'янин. Він вступив у змову з працівниками місцевих підприємств військово-промислового комплексу та організував викрадення і накопичення танкових двигунів марки 5Т-ДФА. За інформацією СБУ, ці силові агрегати планувалися передати російсько-окупаційним військам у разі їх проникнення до Харкова. Двигунами цієї модифікації досі комплектуються російські танки Т-64. У Луганській області по 10 разів ворог обстрілював Попасну та Лисичанськ. 4 потужних удари нанесли по гірській громаді. У Херсонській області вночі над містом були чутні сильні вибухи. В самому місті після вибухів в районі телевежі перестали працювати російські телеканали. Миколаївська область. Протягом ночі ситуація була тривожна, але контрольована. А ось в Запоріжжі ракета окупантів влучила у житлові будинки. Наразі відомо щодо 3 постраждалих, серед яких одна дитина. Крім того, російсько-окупаційні війська пошкодили високовольтну лінію Запорізької АЕС. Біля Якимівки також сталася самоліквідація залізничного мосту, через який окупанти постачали зброю та паливо з Криму. Між тим, радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що Україна буде бити по складах і базах Росії. Тим часом в невизнаній Придністровській Молдавській республіці оголосили воєнні збори. Лист від так званого Міністерства оборони датований 21 квітня, тобто до початку російських провокацій у Придністров'ї. За даними української розвідки, російські окупанти дали команду привести війська біля Придністров'я в повну бойову готовність. Олена Крячко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».